Це кадри з цифрового архіву візуальної історії Рівненського товариства «Меморіал». Василь Червоні виступає на мітингу в першу річницю декларації про державний суверенітет на вже перейменованому Майдані Незалежності. Ми зробили за цей рік великі поступи вперед. Вперед до здійснення нашої мети побудови незалежної української держави. Василь Червоній – народний депутат перших чотирьох скликань. Загинув від удару блискавки у 2009 році. Комісія з питань найменування міських об'єктів Рівного планувала вшанувати його ім'я у назві вулиці, розповідає історик, політолог і один з організаторів Народного руху України на Рівненщині Іван Дем'янюк. Немає в нас, я скажу відверто, за, скажімо, останні там 30-40 там чи скільки років такого потужного політичного і державного діяча, як Василь Червоній, царство йому небесне. І от коли стали вести дискусії там про вулиці, про площі, про це все, виникла от така ідея, щоб обов'язково цей об'єкт був прив'язаний до його життя, до його діяльності. Саме тому Іван Дем'янюк на засіданні комісії з питань найменування міських об'єктів Рівного, що відбулося минулого тижня, запропонував ім'я Василя Червоня назвати парк ювілейний у одноіменному мікрорайоні. Бо саме тут, у палаці «Хімік», 28 вересня 1988 року Василь Червоній зібрав сотню рівненських патріотів і створив разом із ними Товариство шанувальників української мови імені Тараса Шевченка. Це була перша національно-демократична громадська організація. Найбільший такий осередок тоді виник серед працівників Азоту, де працював покійний Василь Червоній. Можна сказати, що тут такий неформальний вперше містився штаб боротьби тих людей, які вирішили боротися за незалежність України, за відродження наше національне під керівництвом Василя Червонія. Пропозицію щодо перейменування парку на честь Василя Червонія комісія з питань найменування міських об'єктів Рівного схвалила одноголосно, каже її представник-історик Андрій Живюк. Ми тоді не заходимо в якісь складні перипетії з переназиванням вулиць в центрі Рівного, а тут є от об'єкт, який не є іменним, і якихось юридичних наслідків в сенсі тому, що треба буде міняти якісь документи людям, там прописки і так далі, бо ну парк вже ж до цього не має стосунку. От це все відпадає. Ну тобто вона от у цьому сенсі дуже така прийнятна, як на мене, була пропозиція. Тим більше аргументація, вона теж ну досить логічна і мотивована. Спочатку маємо послухати громаду, як вона це бачить, але ну я думаю, нічого там погано немає. Якщо громада прийме це таке бачення, ми все-таки будемо, назвемо його честь Василя Червонія. Чи стане парк ювілейний парком імені Василя Червонія, будуть вирішувати на сесії депутати Рівнеради. Валентина Гордич, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.